Вітаю вас! Ви дивитеся єдине ранкове шоу Тернопільщини «Файний ранок» на телеканалі UA Тернопіль. Мене звуть Мирослава Муквач і ми продовжуємо серію актуальних скайп-включень. Сьогодні з нами на зв'язку кваліфікована психологиня і турботлива мама Олена Пригода. Тема нашої розмови – материнське вигорання. Доброго дня, пані Олено! Доброго дня! Перш за все, давайте розберемося з поняттями, бо, можливо, не всі наші глядачки ще мами, або ж в майбутньому планують стати мамами, і їм доведеться стикнутися з таким поняттям. Тож, давайте з'ясуємо, що це таке, якими симптомами супроводжується, і що, власне, провокує материнське вигорання. Материнське вигорання – це стан, знайомий, напевно, кожній мамі. Ну, принаймні, більшості мам. Це стан дуже сильної емоційної виснаженості. Відчуття, що я більше не можу дати нічого ні своїм дітям, ні нікому, тому що з мене взяли все, що тільки можна. Це стан, коли ти можеш дратуватись, дуже сильно емоційно реагувати на кожне мам там або якесь прохання дитини чи на присутність дитини, що вона може викликати дратівливість, бажання кричати на неї, там навіть бити, або виникає бажання заховатись від всіх куди подалі, втекти, і щоб ніхто не чіпав, щоб ніхто не торкався, навіть ну, фізично, просто побути самі. Особливо зараз це дуже актуальне питання, тому що ну, мами опинились в такій ситуації, ну, не тільки мами, але саме на мам припадає от найбільше навантаження емоційне, в першу чергу. Що зараз на мамах і навчання, і вони 24 на 7 знаходяться зі своїми дітьми, і це, ну, це може бути забагато, бо раніше були школи, садочки, гуртки, і все ж таки була можливість побути на самоті. А зараз самотність для мами – це дуже великий дефіцит. А правда, що під материнське вигорання, до материнського вигорання схильні саме жінки-перфекціоністки, так, які прагнуть зробити все ідеально, які прагнуть бути ідеальною мамою і так далі? Ну, є у перфекціоністок, я би так сказала, підвищений ризик попасти в цю зону, тому що вони дуже багато хочуть від себе і ну, можуть не вміти турбуватись про себе, не зауважувати той момент, коли ну, вже я втомилась, і треба зупинитись, сказати собі стоп і підзарядитись якимось чином свою батарейку. Коли настає материнське вигорання? Чи є певний якийсь період, так, коли найбільша ймовірність? Ну, я би не сказала, що є якийсь певний період, коли є підвищений ризик, коли менший, бо може це стати з будь-якою мамою в будь-який момент. І одразу після народження першої дитини, і в 2-3 роки, коли там діти особливо капризують, і коли дітей 5-10, там двоє-троє, тобто, і коли навіть дитина підліток. Ну, тобто в кожному етапі є якісь складнощі, і діти, вони вимагають багато ресурсу. Материнство – це важка, ресурсно-затратна, емоційно-затратна робота. Останній ваш допис у Фейсбуку саме про материнське вигорання. Розкажіть про свій досвід, так, що найскладніше було, в який період у вас траплялося материнське вигорання? Ну, я би хотіла, напевно, згадати про свій досвід, коли це було найскладніше і найсильніше переживання емоційного вигорання. Це коли моїй першій дитині було десь 2,5 роки. І це був період, коли я і намагалась віддати дитині все, що тільки можна, ну, забуваючи про сон, про
їжу. Я могла не пам'ятати, чи я поснідала, чи не снідала сьогодні. І також я працювала одночасно і віддавала іншим більше, ніж насправді мала ресурсу. Але тоді я ще була молода, недосвідчена, і зазвичай думаєш, та в мене вистачить ресурсу на все, я сильна, я зможу, я справлюсь. От ще трішечки треба піднажати, там не доспати. І таким чином я втрапила в такі досить сильну емоційну яму, з якої мені довелось вибиратись, десь протягом року, напевно. Навіть так. І це відновлюватись і вчитись жити по-новому, вчитись турбуватись про себе, вчитись помічати, коли настав оцей момент, коли от вже я втомилась і мені треба відпочити. І, напевно, найскладніше було дозволити собі відпочивати, дозволити витрачати час на себе, гроші на себе, якісь дозволити бути самій і жити для себе, а не для дітей, там, не для чоловіка, не для когось, а для себе. Що найскладніше, на вашу думку, в материнстві? Який саме аспект материнства найважчий? Напевно, те, що це робота без вихідних і без перерв. І, напевно, 24 те, що цьому години. не навчають ніде. Ну так, зараз вже, слава Богу, є багато хорошої дуже інформації, і навіть якщо вас ніхто не навчив, ви можете навчитись самі. То я рекомендую Альфа-Перентінг, є дуже хороші системи, можна так сказати, які можуть допомогти ваших дітей. Чи правда, що до материнства потрібно бути готовою психологічно, морально, і як зрозуміти, що ти вже готова стати мамою? Бажано бути готовою, принаймні бути дорослою і вміти турбуватись про себе. Не, ну, бути щасливою самою собою. Не очікувати, що хтось задовільнить твої потреби. Не чекати там, що хтось там великий, добрий і сильний приїде і вирішить твої проблеми. А все ж таки навчитись брати відповідальність на себе і за свій фізичний стан, і за свій емоційний стан. Це, напевно, найважливіше. З усім решта, походу, можна розібратися. Насправді, материнство іноді попадають дійсно, і не є готові люди. Але я думаю, що кожна жінка може навчитись бути мамою. Головне бажання, звісно. Так. Окей, ми сьогодні не один раз уже згадуємо слово перфекціонізм, ідеальність. В Україні є такий телепроект «Супермама», де жінки змагаються за цей титул, за це звання. Як ви вважаєте, чи існує якийсь такий шаблон, еталон ідеальної мами, чи все це дуже індивідуально, суб'єктивно, до прикладу, так само, як і поняття краси? На мою суб'єктивну думку, кожна мама ідеальна. Кожна мама – це супермама. Кожна мама, яка любить свою дитину, вона робить максимум з того, що вона може. Вона любить так, як вміє. І я просто би кожній мамі дала корону і звання супермами, тому що це невидимий труд, який несе кожна мама довгі роки без перерв, без вихідних. І насправді кожна жінка вона дає максимум, максимум своїх можливостей. Тому мені здається, що не дуже коректно навіть порівнювати мам. Ось ми так говоримо дуже багато про мам, але яку роль в цьому грають чоловіки, так? Рідні, оточення.
Чи можуть вони допомогти якимось чином уникнути цього емоційного вигорання? Так, від чоловіка і від родичів дуже багато залежить. І вони дійсно можуть допомогти уникнути вигорання. І в крайній ступені це депресії, просто якоюсь своєю турботою щоденною. Просто запитанням, як ти себе почуваєш сьогодні? Там, чим тобі допомогти? Це якісь просто елементарні речі, увага. І особливо зараз насправді важко всім, і чоловікам, і жінкам. Бо це ситуація з карантином, вона нетипова і дуже така стресова для всіх. І всі потребують турботи, уваги, якоїсь уважності один до одного. Але те, що може чоловік от зараз зробити, от дуже допомогти своїй дружині, це, наприклад, взяти всіх дітей і їх повезти кудись гуляти і лишити маму саму вдома. Я ще би хотіла сказати, що в стані материнського вигорання жінка здатна зауважити, що з нею щось не так. І здатна сказати про свою проблему. І я заохочую жінок просити допомоги. Бо не зобов'язані всі навколо здогадуватись про ваш стан. Що це ваша відповідальність турбуватись про себе. Це не відповідальність дітей, це не відповідальність чоловіка, це ваша відповідальність. І я чоловіків заохочую турбуватись про жінок, але жінок заохочую пояснювати голос про свої потреби, бо про них просто можуть не здогадуватись. Але буває такий стан, коли жінка вже не здатна потребуватись про себе. Це вже депресивні стани, коли жінка просто лежить на ліжку і не проявляє ніякої ні зацікавленості. Такі вже ознаки, коли вона вже не слідкує за собою, їй якби все одно вже на все. І вона може вже не помічати свого стану такого. І вона не може в такому стані сама собі допомогти. І саме в цьому випадку чоловік, родичі, вони можуть допомогти. В ідеалі це звернутися до спеціаліста. Так, я хотіла запитати, що чи потрібно звертатися до спеціаліста. Є певний стадія, коли ти розумієш, що вже треба звертатися до спеціаліста. І є такі легенькі стадії, де ти розумієш, що в принципі ти можеш впоратися сама або з допомогою рідних і близьких. Одна з ознак – це коли жінка ще здатна турбуватись про себе сама. Це ще така легенька стадія, коли можна обійтись якимись своїми силами, допомогою сім'ї. А коли жінка вже не може турбуватись про себе і про свій стан, це момент, коли дуже добре звернутися до спеціаліста, до психотерапевта. Ще на початку розмови ми говорили про материнський ресурс. Так, розкажіть, що це таке, як заповнити материнський ресурс, що може допомогти матері якось відчути наповненість, енергію, силу? Я вчу і вагітних в школі материнства, щоб вони турбувались про себе ще до того, як настане материнське вигорання. Бо найкраще лікування – це профілактика. І це те, що треба записати в свій графік, поставити в пріоритет. Якісь маленькі прояви турботи про себе. Це саме найголовніше – це турбота про свої фізіологічні потреби. Це сон і їжа. На цьому реально багато мам вилітають просто. Оце може бути хронічне недосипання і не мати часу поїсти. Також це фізична активність, якісь прогулянки, там, пробіжки, якийсь спорт.
вони дуже допомагають тримати в тонусі себе і додають, і емоційно заряджають також. Ну, також це може бути спілкування з подругами, з однодумцями, спілкування з навіть зараз, коли обмежене спілкування живе, можна спілкуватись по телефону, по скайпу, вайберу, на фейсбуці. Це також може бути дуже потужний ресурс спілкування, ну, в такому форматі онлайн. Можна виходити з дому, прогулюватись самій, там на півгодини, годину, вони, це якесь перезавантаження, яке дуже сильно допомагає. Також ванну прийняти. Себе потішити, побалувати, так? Так, та побути самій. Ну, іноді в цьому потрібна допомога родичів, ну, рідних, щоб хтось брав у себе дітей. Або включити дітям мультики і потурбуватись в цей час про себе. Ну, також можна дивитись якісь фільми. Ну, це, ну, кожна жінка знає, що для неї працює саме. Там якісь серіали, в яких не треба думати, просто погортати стрічку Facebook. І це також можливість відпочити і перезавантажитись. Також буває добре поплакати, дозволити собі поплакати. І, ну, головне поставити себе в пріоритет. Угу. Мені здається, що ось хобі, якесь улюблене заняття, також дуже важливо в цей період, тому що ти робиш те, що потрібно, але не робиш те, що хочеш сама. І щось, якесь цікаве заняття можна для себе знайти, малювати, там, не знаю, писати, співати, грати. Це також окриляє, так, і наповнює тебе якимось чином. Так, так, це дуже важливо, але от є такий нюанс в материнстві, що ти дуже часто не робиш те, що ти хочеш. Ну, бо є певні обмеження там часу, сил, ресурсів, і для того, щоб, ну, займатися своїм улюбленим хобі, доводиться вигризати цей час і, ну, ставити рамки. Що цей час для мене зараз, що зараз я хочу танцювати під онлайн якісь майстер-класи, це те, як я наповнюю свій ресурс зараз. Класно. Так. Або також можна, ну, в'язати, щось там з тістом робити, пересаджувати рослинки. Ну, це те, що доступне зараз. Так, що, ну, допомагає молитись, читати Біблію. Ну, це дуже, також дуже потужний ресурс. Але, ну, я хочу сказати, що діти вам, ну, не скажуть, що ось мама, там, ми тебе не будемо чіпати. І, ну, якби, може, і скажуть, але тоді вам пощастило. Так. І, ну, доводиться самі цей ресурс для себе створювати. Mm-hmm. Ну, доводиться цей час для роботи і для, ну, занять хобі для себе відвоювати. І це буває нелегко, ставити якісь границі, але це запорука виживання. Ну, насправді, бо якщо ви щось не зробите по дому, нічого не станеться. Але якщо щось станеться з вами, то тоді буде погано всім. Тоді буде погано всій сім'ї. Тож давайте на завершення підсумуємо нашу розмову. Якийсь головний меседж від Олени Пригоди, так, усім матерям, нашим глядачкам. Так, підсумуємо. Про себе потрібно говорити, про те, що ти відчуваєш, потрібно говорити близьким, так, що ще? Ну, дозволити собі турбуватись про себе, бо жінці іноді просто якось соромно турбуватись про себе і витрачати на себе час і ресурс. Тут ще менталітет грає важливу роль. Так, так, поставити себе в пріоритет. Це, ну, це, напевно, що найголовніше. Ну що ж, дякую вам за відверту розмову, за слушні, кваліфіковані поради. І залишається лише побажати
вам і всім нашим глядачкам насолоджуватися цим періодом материнства і, звісно, здоров'я усім нам. Файний ранок продовжується!